День захисників і захисниць України та свято Покрови Пресвятої Богородиці був обраний для здійснення молебню за захисників України, які перебувають у російському полоні. До Кафедрального собору Каспарівської ікони Божої Матері прийшли дружини, рідні та близькі військовослужбовців різних підрозділів Збройних сил України, чиї чоловіки, брати, батьки потрапили у полон. Катерина Васильєва розповідає, що її чоловік, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, потрапив у полон півтора роки тому, десь між Лиманами та Ямполем. Ми молимось за кожного і чекаємо всіх додому. Ми сподіваємося, що кожен дочекається найскоріший час кожного нашого захисника. Нехай Бог оберігає всіх. Останнього разу Дар'я Линник говорила зі своїм чоловіком, бійцем 501-го окремого батальйону морської піхоти, 25 березня 2022 року. Каже, він потрапив у полон в Маріуполі. Ми сьогодні зібралися нагадати за всіх полонених, помолитися та нагадати за тих, кого вже з нами немає, і також за них помолитися. Наталія Асєєва говорить, що рік і 5 місяців нічого не знає про свого чоловіка, бійця 79-ї бригади. Він зник у бою. Ми віримо, що він знаходиться у полоні і чекаємо його. І сьогодні ми всі зібралися для того, щоб помолитися за всіх наших захисників, щоб всі вони повернулися додому живі, тому що їх дуже чекають їхні сім'ї. Після святкової літургії з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир відслужив молебень за захисників України і військовослужбовців, які опинилися у полоні. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.